Друзі, вітаю! Це нове відео про українських переселенок за кордоном. Сьогодні про Іспанію. Будемо дізнаватися, яке воно вимушене, курортне життя. І взагалі, чи підходить сієста українцям. До речі, продюсером цього випуску стала Оля Юнакова, за що їй величезне дякую. Ну а зараз приємного перегляду. Мене звуть Дар'я, мені 28 років сьогодні. Приїхала я з Києва. Дашенька, я дуже рада, що ви в свій день народження погодились з нами зустрітись. Це Дякую вам велике. дай Бог вам здоров'ячка і вашій малечі, яку ви зараз носите. Перше в Іспанії? Ні, я була в Іспанії, але це було дуже-дуже давно, коли ще була у школі. А так в мене є тут подруга, тому вибрали цю країну, тому що так нікого нема в Європі. І ще вибрали із-за того, що сказала подруга, що тут краща медицина. Мене звати Анна. Я в Україні працювала в мирний час кондитером з міста Черкаси в кафе, в невеличкому кав'яреньки, і виготовляла кондитерські вироби. До цього часу я була в Іспанії, приїздила сюди до сестри вже 2 рази, і тому саме в Іспанію я вирішила приїхати після початку війни в Україні. Мене звати Наталя Богдан. Ми жили у Києві. До цього ми жили на Донбасі. У 2014 році ми переїхали до Києва. І от в лютому нам прийшлося ще раз збирати речі і переїжджати, але вже в іншу країну. Меня зовут Лена, я из Харькова. На самом деле я не знала, куда ехать, просто пришел какой-то момент, когда нужно было выезжать. Единственный человек, который нас сюда позвал в Испанию, это была подруга моей подруги. Она в Аликанте живет уже около 6 лет, то есть она позвонила, сказала, что девочки, хватит сидеть, я вас жду здесь, чем смогу, помогу. Поэтому мы собрались. 3 женщины, 2 мои подруги с детьми сели на машины и выехали из Харькова в Испанию. То есть вот ехали 5-6 суток, доехали в Аликанте. До Іспанії ми приїхали 12 березня. Ми були спочатку у Львові, потім до Польщі поїхали, а потім вже до Іспанії. До Львова ми їхали на евакуаційному потязі. Все організовано було дуже добре. Спочатку пропускали людей, дівчат з дітьми, потім вже хлопці сідали. Ми доїхали дуже добре. На вокзалі в 3 часа ночі підходить до нас хлопець і каже, куди вас відвезти? Ми такі перелякані, Він такий, ні, ми волонтери, ми допомагаємо. Нас повів до своєї машини. Крутезне авто стояло, і він нас довіз до наших друзів. Сюди я дісталася машиною, нас з дітками довезли до польського кордону, і там вже пішки ми переходили кордон. На той час було дуже багато людей, переважно всі були з дітками, з маленькими, мами, чоловіків не було. І малися перевозити автобусом, але автобус їздив так довго і дуже рідко він їздив, а вже темніло і було холодно, і тому я вирішила піти в колону з машинами, які їхали до кордону, і проситися, щоб нас перевезли. І одна дівчина зі Львова, вона сама їхала з маленьким хлопчиком, просто неймовірно і вдячна, вона нас згодилася перевезти саме через кордон. І в 9-й ранку ми приїхали до кордону, і в 11-й вечора ми тільки його перетнули. Втомлені, голодні. Вже на польському кордоні нас забрав кум з Чехії і довіз нас до Чехії. Туди дісталася моя сестра зі своїм чоловіком і забрала нас звідти на машині. І ще потім з Чехії ми їхали 2 суток до самої Іспанії, сюди до Моєта, біля Барселони. Зі мною приїхали мої діти, донька та син. Доньці 18, сину 12. Мої тітка, дядя, це мамина сестра. І з нами поїхали моєї доньки друзі, їм по 17 років. І в країні вони вважаються неповнолітніми. І коли ми прийшли в СІАР, та організація, яка займається розміщенням біженців. Нас спитали, з ким вони, я кажу, зі мною. А потім вони кажуть, у вас немає ніяких документів на цих хлопців. І їх забирають у нас, забирають в поліцію, і потім їх відправляють
дитячий будинок, як по нашим міркам. На слідуючий ранок пішли узнавати, як що можна зробити, щоб хлопців повернули нам. Зробили документи від батьків, переклали їх на іспанську, отримали сіту в відділі по ділам несовершеннолетніх. Вони нам дали згоду, що я тепер їх опікун, і тепер в мене 4 дітей на території Іспанії. Мене звуть Олександра, мені 32 роки і 7 років я вже живу в Барселоні. Я працюю гідом для туристів, україно-російськомовних туристів. Чому ви обрали Іспанію для переїзду? Я не обирала Іспанію. Іспанію для переїзду обрав мій чоловік, який вирішив іммігрувати в 2014 році. И на самом деле Испания всегда нравилась. Мне нравилось здесь отдыхать, мы там в Барселону приезжали, я там в Харькове фламенко ходила танцевать. То есть, реально вот эта страна, да, она мне нравилась культурой, природой. Сальвадор Дали тот же, я его там вообще душой там очень сильно нравится мне его творчество. Добрий вечір. Мене звати Фабіола Море, і я член асоціації Марбея Актіва. Я живу тут, у Марбеї. Ми асоціація, якій вже 9 років. Ми присвячуємо себе культурним, екологічним темам, солідарності та волонтерству. Ми займаємось всім потроху. У зв'язку з вторгненням Росії в Україну, з проблемою біженців з України, ми вирішили, що наша асоціація має якимось чином допомагати. І я налагодила контакт з асоціацією «Майдан», яка допомагає українцям тут. Я почала допомагати. Спочатку збирала в себе в урбанізації одяг, їжу, медикаменти, для того, щоб потім принести їх в асоціацію. А потім, коли з'явилась можливість прийняти у себе українську сім'ю, 4 дорослих та дитинку, я навіть не обдумувала це. Ми тільки приїхали, переночували у знайомих, і на наступний день нас забрав Червоний Хрест. Ми живемо у Малазі, це звичайно, кінцева зупинка автобусу, але нормальний район, там ми живемо у гуртожитку. По типу хостела це взагалі там якась структура, зв'язана з навчанням для хлопчиків на якихось байках. 3-поверхова будівля, там дуже чисто, все біле, кожен день все прибирається. Ми живемо з мамою мого чоловіка у одній кімнаті. Там все є, там холодильник є, там є 2 ліжка, кухня загальна і ванна загальна. Дуже комфортно жити. І вони привозять кожен день нам їжу, обід і вечерю. Це їжа вже в боксиках, так, порційна така. Для нас, може, трошки незвична, але не настільки, що прям не смачно. Хочеться трошки більше овочів, але ми маємо змогу там щось докупити. А так, взагалі, ми всім забезпечені. І побутова хімія, і їжа. Практично кожен день нас питають, що вам необхідно. І все привозять. Для мене, як для майбутньої мами, це дуже важливо. І вони привезли вже і ліжечко, і коляску, і багато речей, навіть нових речей з бірками. Це взагалі мене дуже потрясло, і так я розчулена була. Ви надалі будете жити в цьому гуртожитку? Чи вони все-таки вам виділять окрему квартиру? Це буде як номер в готелі. Хто тут спить? У вас 4 ліжка. Це для дітей? Для всіх. А інші де сплять люди? В окремих кімнатах, в кожній кімнаті живе окрема сім'я. Там ще живе 3 сім'ї. В нас сусіди – це наші рідні, тітко з дядькою. Це добре, це добре. Але, чимось… Складно? Буває складно, тому що кожен привик по-різному бити, організовувати своє життя. А ми, наприклад, прокидаємося достатньо пізно о 10-й, а наші сусіди прокидаються о 8-й, і їх дитина починає бігати, таке. Ночевать было негде, подруги мы не могли ночевать, потому что у нас было много человек, естественно. Мы хотели снять жилье, мы надеялись на самом деле снять жилье, но, естественно, с этим нам не повезло, потому что нам никто жилье сдавать не хотел. И она нас отправила в Красный Крест.
В Красном Кресте мы простояли сутки, прождали, чтобы нас, выслушали, потому что нас не хотели принимать без записи. Мы стояли, не уходили, потому что ночевать негде, да. Приехал автобус, загрузил группу, которые были тоже с нами люди, и мы поехали за автобусом. Лагерь палаточный, где, я так понимаю, ковидные лежали раньше, такие белые палатки с кроватями. Это было на территории госпиталя в Аликанте, и мы туда приехали. На самом деле это, конечно, для людей, да, для нас, когда мы привыкли жить в комфорте, эти палатки, это была жесть. Мы стоим, плачем, понятное дело, никто не хочет там жить. І Іспанія не дає виплат помісячних, тому що Червоний Хрест тебе забезпечує житлом та їжею, якщо ти потребуєш. Якщо ти не хочеш працювати з Червоним Хрестом і хочеш жити самостійно і харчуватися самостійно, значить в тебе є ресурс, і ти можеш забезпечувати себе самостійно. Тому або з Червоним Хрестом, або без Червоного Хреста. Іспанія – це бідна країна Європи. І досить багато українців, коли вирішували, в яку країну Європи їхати, вони не захотіли ознайомитися трошки з економічною стороною і вибрали Іспанію, як колись вибрала я. Тут гарний клімат, тут море, сонце, і тут все дуже класно. Але Іспанія живе за рахунок німецьких податків. Так з нас сміються наші друзі з Німеччини, але це дійсно в деякій степені це правда. І Голландія, Нідерланди чи Німеччина, вони більш багаті, тобто дають в деякому сенсі більше для українців. Але українці поїхали в Іспанію і чекають, що тут будуть робочі місця, тут буде допомога. Але безробіття було в Іспанії ще до війни з Україною. Що Іспанія дає для українців зі статусом тимчасового захисту? Іспанія дає доступ до безкоштовного навчання для школярів, безкоштовної державної медицини, легалізація впродовж 2 років з можливістю продовження до 3 років. Почали відразу дізнаватися, як можна тут легалізуватися, як можна діткам піти до школи, як шукати роботу і взагалі, що потрібно робити. Тому зверталися скрізь, де можна було в Барселоні дістати хоч якусь інформацію. Але влада Іспанії, на відміну від європейських країн, таких як Чехія, Польща, не могла довго дуже прийняти певні законопроекти. І тому в них все тут через запис, все маньяна, і тому дуже довго. Але нарешті, після 17 березня, був прийнятий законопроект, і вони вже вирішили надавати допомогу про легалізацію і про тимчасовий захист для українців. І туди також потрібно брати сіту, і все маньяна, і дуже важко було записатися на візит, але це вдалося. Ми записувалися вночі, так як телефони працювали цілодобово. І вже 10 квітня ми отримали документи і для дівчаток, і для мене, і дозвіл на роботу. Трішки менше місяця. Ритм життя тут інший. Він заповільнений. Так, заповільнений. До нього треба звикнути, звичайно, але він подобається. І хотілося б так жити. В Іспанії потрібно бути готовим до того, що все робиться дуже повільно. Дуже-дуже повільно. Для українців це надповільно. Тому що система бюрократичної влади, вона працює таким чином, що треба, щоб згори дали команду низам і потрібен час. І українці хочуть, щоб все було ось тут, ось зараз, швидко. В Іспанії так не працює.
не працює ні на рівні банку, ні на рівні державного уряду, ні на рівні звичайної школи чи університету. На все потрібен, на все потрібен час. Це перше. І друге, це інший рівень послуг. Коли в Україні ми приходимо за якоюсь послугою, нам цю послугу надають в першу чергу. Тобто ми живемо в Україні з девізом «клієнт завжди правий». В Іспанії ні. В Іспанії ти приходиш за послугою, бо вона тобі конче потрібна. І ти клієнт. Тобі треба змиритися з тим, як тобі цю послугу надають, бо тобі вона потрібна. І це теж досить складно для розуміння в Україні. Які послуги кажемо? Ну, наприклад, там автосервіс або там, я не знаю, чи це тільки державне? Автосервіс, ремонт комп'ютера, ремонт мобільного, не знаю, ремонт взуття. Будь-яка послуга, ти приходиш за цією послугою. Не тобі її надають, а ти в першу чергу бажаєш цієї послуги. Тому той чоловік, та особа, яка тобі цю послугу надає, вона може працювати в своєму режимі, вона може працювати повільно, вона може працювати з посмішкою, а може без посмішки. Нас, коли зустрічали іспанці, таке було відчуття, от, як зірки на красній доріжці. Тобто сьогодні стояли коридором, аплодували нам, ми виходили, вони нас обіймали, дітям опять давали сладості, іграшки там якісь, тобто з плакатами стояли, ми в шоці були. Іспанці, які дізнаються, що приїхали з України, там по школах, знайомих іспанців також відзиваються. Одна іспанка, знайома моєї знайомої, тут вже в Маєті, коли дізналася, що ми приїхали з маленькою дитиною, вона сказала: мій син дуже хоче з вами зустрітися і подарувати вам солодощі. І ми на наступний день пішли до цієї школи, і вони дійсно принесли 2 здоровенні сумки з солодощами і віддали їй моїй найменшій донечці, яка була просто розгублена від цього. Як з вашого досвіду іспанці ставились до українців до війни? Вони розуміли, що це не Росія, і взагалі, як от було, ну от ви приїхали, як іспанці, типу, що ви приперлися чи більш-менш так привітно? Чесно кажучи, до війни іспанці не знали, де знаходиться Україна, і багатьом треба було розповісти, що це країна між Польщею та Росією. Так, і також декільком треба було пояснити, що Радянського Союзу вже нема, і вже є декілька незалежних країн, одна із цих країн – Україна. А також для них було досить незрозумілим, чому, наприклад, ми з чоловіком із України, але розмовляємо російською мовою, бо насправді то ми російськомовні українці. А як ви це пояснювали? Ну, я таку історію скажу, що коли мене питають, чи російська і українська схожі, то саме іспанцям легше пояснювати, бо ти кажеш, це як іспанська і португальська. Тобто в них спільне коріння, да, і багато там спільних слів може, але це взагалі не однакові мови. Стосовно мови, тут в Барселоні не виникає проблем з поясненням, тому що Барселона – це столиця Каталонії, і в Каталонії є своя каталонська мова, яка є окремою мовою, але це щось середнє між іспанською і французькою. І я, наприклад, пояснювала, що це як іспанська та каталонська, так? Тобто є спільне коріння, є якісь схожі слова, але це 2 різні мови. Після того, як прописалася, нас одразу
записали на розподілення до шкіл, так як дітки тут, які прописані і мають обов'язково ходити до школи. Без цього неможливо, так як навіть їх можуть забрати до дитячого будинку і до 18 років їх не повернуть. Бо це є недогляд за дітками і з цим тут дуже-дуже строго. Середня освіта обов'язкова для всіх дітей. Обов'язкова. Тому є відповідальність за те, що ви не водите дитину до школи. І відслідковувати українців з тим, що вони не здали дитину до школи, наприклад, з березня по травень, це ніхто не буде. Але якщо надалі ви плануєте з вересня місяця залишатися в Україну і не плануєте віддавати дитину до школи, в мене виникають питання. А чи нормальний ви батько чи мати? Так, це залежить від ваших планів, так скажемо. Мій брат, який приїхав з мамою в березні, він у школі з кінця березня. І сьогодні він був у школі. Зараз прийшов додому. Не розуміє іспанську, не розуміє каталонську. Але для них це початковий етап освоєння тут, в цій країні. І, наприклад, в мого брата є класи каталонської і іспанської мови. Тобто з цими дітьми, які приїхали до країни, працюють окремо, надають якийсь словарний запас. І ось ця комунікація з дітьми, діти, вони більш активно приймають інформацію, так. І діти скоріш вивчать мову, ніж дорослі. І школа цьому сприятиме. Тому, так, це на державному рівні це обов'язково. Українців зараз перевіряти ніхто не буде, але в майбутньому можуть задати питання. І, наприклад, для нас це було важливо оформити дитину до школи, тому що це якийсь період соціалізації, це шанс вивчити мову, шанс побачити іншу школу, іншу реальність і так далі. Наприклад, сьогодні, от, буквально за час до нашого інтерв'ю, я отримала повідомлення, що в нашій школі з'явився український помічник для дітей-українців. Пройшло 2 місяці. Ось вам ритм, темп Іспанії. 3 місяці війни, 2 місяці, як дітей вже оформили в школу перші біженці. І в школі за 20 днів до закінчення навчального року з'явився український помічник для українських дітей. Але з'явився. Але через 2 місяці. Моїх діток розподілили до частної школи, так як було місце саме в частній школі, щоб не розділяти дітей, їм було набагато легше адаптуватися. В школу вони ходять на 9 ранку, починають ходити з 3 років. Зазвичай школи розділяються на начальну школу і на старшу школу. Нам повезло, і мої діти ходять, і начальна і старша школа знаходяться в одному місці. Так як мої діти звикли снідати, вони снідають. Зазвичай дітки в Іспанії не снідають. В школах є спеціально відведені місця, де вони залишають свої самокати, це тут називається патінети. Один урок продовжується годину. Об 11-й годині в них довга перерва, яка продовжується десь півгодини, і там вони снідають. От саме ті іспанські діти, які не снідають вдома, вони снідають в школах. І потім до 1-ї години в них продовжуються уроки, заняття, а о 1-й годині дня в них починається комадор. Це обідня перерва, яка продовжується 2 години. І на ці 2 години я забираю їх додому. І потім після 3-ї години я їх відводжу знову до школи, і в школі вони до 5-ї. А у меня сын был в сборной Украины по водному полу. Тренер, значит, созвонился со своим другом в Барселоне. Этот друг он тоже из Украины, со Львова. Живет уже больше 20 лет в Барселоне. 2 сына тоже занимаются водным поло.
И они договорились, что, значит, и моего сына, моего Егора, они могут взять к себе жить. Уже я не помню, как это произошло, то есть, значит, Егора берут в клуб по водному полу в Каталонии, при Академии водного пола, то есть везде, по сути, его обещают взять. И директор этой академии, Кристина, она согласилась, говорит, если мама, то есть, не хочет отдавать сына самого, потому что он несовершеннолетний, пусть приезжает, живут у меня с малым, ну, то есть с младшим братом. Но мне как бы стоял выбор между тем, либо оставаться, допустим, в селе и ждать, когда закончится война, либо, ну, там, допустим, рискнуть и побыть в дискомфорте с ребенком, пожить как бы отдельно, но хотя бы там, допустим, в одном районе, да. Мы собрались, выехали, да, меня 3 дня еще уговаривали Красный Крест, ну, которые нам помогали, служба, о том, что это тяжело, что в Барселоне дорого, что не стоит отказываться от помощи. Я говорю, ну, я не хочу от помощи отказываться, просто я же по-другому не могу, это, ну, мне нужно уезжать, я хочу быть рядом с детьми. Ну и все, я подписала все документы, и меня отпустили. Іспанки та іспанці, які приймають в себе українських біженців, зазвичай люди, в яких дуже розвинена емпатія. Люди, які прекрасно розуміють ситуацію. Це трагедія, і ми ставимо себе на їх місце. Що вони відчувають, як вони себе почувають. Це найлегша форма зрозуміти, як себе поводити, що робити і як допомогти. Нам дуже шкода за все, що зараз відбувається. Я теж хочу сказати, що коли ми допомагаємо цим людям, ми теж багато вчимось. Це досвід, який ми всі отримуємо. Як в такі сумні, жахливі моменти можна здобути щось чудове, прекрасне. Коли ти живеш з різними людьми з іншої країни, з різною культурою, я вважаю, що це взаємне навчання. Який місяць у вас зараз? Ви вже скоро маєте народжувати? Вже 9-й місяць, так. Ви вже знаєте, де ви будете народжувати? Так, у хоспітал Матерна у Малезі. У Малезі. Так. Сказали, що вся медицина безкоштовна. Я вже була там 2 рази, мене обстежували, завели мені картку, і це було все безкоштовно, дуже привітні лікарі, весь персонал, видно, що вони працюють дуже злагоджено. Для мене, як для лікаря, це зрозуміла система, і вона відрізняється від нашої, і відрізняється в кращу сторону, тому що вони не зацікавлені нічим. Ви лікар за фахом? Так, я дерматолог. В Україні державні клініки – це досить таке неприємне місце, але тут це все оснащене за останнім писком моди в медицині. І це гарні клініки. Наприклад, в Барселоні одна з найліпших клінік лікування раку у дітей. Наприклад, і це безкоштовна державна клініка. Але треба там чекати, ну тобто, як і все в Іспанії, не дуже швидко, да? Тобто... Так, якщо у вас срочно, то вас прооперують, тобто з апендицитом ви не будете лежати півроку і чекати, так? Якщо щось серйозне і щось треба, щоб швидко вирішити, то це робиться швидко, це робиться операційно. Але якщо у вас планова операція, яка може чекати півроку, то ви будете чекати півроку. Іспанія дорога країна? Чи, в принципі, ціни більш-менш лояльні? Якщо зрівнювати з Києвом, то більш-менш рівно. Так, якщо мама чоловіка, вона дивиться по своїм сумах, так, вона каже, тут трошки дорожче. Але в час війни все подорожчало, і тому ми зараз не відчуваємо цієї різниці. Деякі фрукти навіть дешевші, ніж у нас. Тобто жити можна, але я так розумію, що житло тут дороге. Ну, в Барселоні рівень цін – це 1200-1500. Але, дивіться, лише у травні ціна на оренду в Іспанії піднялася на 8%. Тобто це ріст
постійний. Це ріст після ковідний, це ріст пов'язаний з війною, з економікою Європи і так далі. Тобто це постійне підвищення цін. І якщо, наприклад, я знімаю квартиру за 1200 євро, то помісячно зняти квартиру, то в Барселоні 2,5-3 тисячі. Але це логічно, тому що на місяць знімають хто? Туристи, які приїжджають сюди на місяць відпочивати. Так? Тобто це більш логічно. І таких квартир, які винаймають помісячно, їх досить мало і попит великий. Що ви куштували і що сподобалось або що не сподобалось? Мілана в нас не їсть м'ясо, і тому тут багато овочів, і для неї це дуже-дуже добре. А я дуже полюбляю морепродукти, які тут теж дуже доступні. А меншій я даю фует. Це така колбаса, яка їй сподобалась, типу як салямі, або те, що ми привикли, вона не хоче тако їсти. А от фует – це така колбаса тоненька і в такій плісняві білій, дивно, але їй подобається. До вподоби дуже паелі. Це таки сподобалось? Так, звичайно. Ну, це морепродукти у нас так не дуже часто. Не спробували ще, ні. А так я бачу, що вони дуже схоже все їдять, але багато бобових, багато щось такого пікантного. Для нас, може, це і не дуже звично, але мені подобається. Деякі продукти дешевші в супермаркеті, деякі на базарі. Тому лайфхак такий: хочеш купити дешевше, мусиш сходити і туди, і туди. Señor, ¿cuánto vale remolacha? Gracias. Капуста в супермаркеті була 1 євро одна штучка. Тут в нас на базарі 2 євро одна головка. Я все-таки люблю купувати продукти на ринку, на базарі. Знаю цього фермера, його звуть Антоніо. Я знаю, що завжди свіжі продукти, вони з поля, вони смачніші. Помідор його їж, і він має смак, перець і так далі. Тому я в основному здебільшого овочі і фрукти купую на базарі. ¿Cuánto vale zanahoria? ¿Qué precio tiene la zanahoria, chico? Єдина проблема, що тут нема так, що базар щоденно. В нашому місті базар у понеділок, а в іншому місті базар у вівторок, тобто раз на тиждень. Я знаю, що я в понеділок до 2-го дня повинна піти на ринок і скупитись те, що мені потрібно. Я сегодня вот подумала о том, что я, получается, 3-ю неделю в Барселоне, я ни разу не видела ее ночью. Так интересно, то есть она же наверняка красиво. Но получается, что с утра бежишь, школа, то да все, там что прибежала, там за компом что-то поделала, потом опять вечером вот эта вся суета, и прибегаешь, падаешь, ну то есть нет. И у меня еще здесь нет никого незнакомых, то есть никого не друзей. По сути, я тут сама с новыми вот знакомыми, которые приняли нас. Коли ти перебуваєш в такій ситуації, окрім кімнати та спокійного місця, тобі потрібен дім. Тобі потрібно відчувати, що ти частина сім'ї, для того, щоб все було якнайлегше. Відчуття спокою є. Навіть з'явилися деякі знайомі. Багато українців тут, багато навіть росіяни.
які живуть тут. Деякі досить коректно відносяться, всі допомагають. Нам віддали дуже багато речей, коляску дитині віддали. Мій персональний досвід – змішані відчуття. Коли приїхала сім'я, 4 дорослих і дівчинка, 1 рік та 9 місяців, вони були дуже заховані в собі і закриті. Я відчувала від них страх та закритість від того, що вони прибули в іншу країну, яку вони зовсім не знають, де мова, яку вони зовсім не розуміють, культура, і прибули додому до людини, яку вони зовсім не знають також. Перші дні вони були закриті у себе в кімнаті і майже не виходили. Потрохи це відчуття покращувалось, вони почали відчувати себе як вдома, і з кожним днем ставало все краще і краще. І створювалась така сімейна атмосфера. Ми разом сміємось, іноді навіть жартуємо. Але є важкі дні, коли сюди приходять трагічні новини від сім'ї та друзів, яких ця сім'я залишила там. Ми завжди намагаємось підтримати один одного і взяти з кожного дня якнайкраще. До приїзду ви в бомбосховищі були чи ні? Я з молодшим спали з ним в гардеробній. Да. А Мілана зі своїми друзями. За день до війни ми вирішили зібратися у будинку нашого друга у 3. А заснули там о 4 ранку, мені в 6 дзвонить молодший брат, оре на мене: «Мілана, ти де? Бери трубку». А я сплю. Мені потім мама каже: «Так, заспокійся, здається, почалася війна». І тут ми чуємо вибух. Мама каже: «Визивай таксі, їдь додому, не можна просто визвати. Окружна траса вся стоїть просто». Тільки на 2-й чи 3-й день мені вдалося доїхати додому. І я кожну годину дзвонила мамі, просила: «Будь ласка, спустіться у те бомбосховище». Вона така: «Ні, ми будемо сидіти в гардеробній». Ось, але ми спускалися в підвал, який був в будинку, тому що в нас так бомбило, їхали танки. Там бабуся друга, вона підвезла мене тільки до траси. І коли я побачила на трасі маму, я до неї перебігла і почала дуже сильно плакати. Я була в шоці, тому що 2 дні просто кожен день я ридала, тому що я не знала, що з ними. Я дуже хвилювалася, що вони не зроблять правильні дії. У кожного із моїх членів сім'ї зараз дуже погана ситуація там. Чоловік зараз в Києві, він приїхав в Київ, був на Західній Україні, батько в Запоріжжі, і мама в Запорізькій області з бабусею в окупованому місті. Там зараз поки всі росіяни. Хочеш, заходь. Ти з сусідньої кімнати? Так. Іди ко мені до ручки. Іди сюди. Іди сюди. Маша? Маша, а ти звідки приїхала? З України, з Харкова. З Харкова. А це твоя сестричка, ні? Ні. А це інше. Боже, тут ми позбирали ще й діток з різних кімнат. Ти знаєш, чого ви поїхали з України? Знаєш? Знаєш? Да, я а що? так. Знаєш що? Потому что у нас в Украине война. Хочеш додому? Так, там батько, і я хочу к нему. Машенька, коли ви виїжджали, вже бомбили Харків? Ну, так. Страшно тобі було? Так. Я услышала просто и увидела в окне, когда мы все были дома, там возле нашей школы подорвали її. Розуміють наш стан зараз. У нас є навіть у цьому гуртожитку психолог. Навіть ті прибиральниці, які є, кожен ранок вони вітаються, вони питають у мене, як мій стан. Там дуже на ресепшені дуже гарна жіночка, вона мені теж допомагає завжди. І ви знаєте, ми навіть думали з мамою, так між собою розмовляли, чи змогли б ми так. Якщо б тут була якась ситуація, да, і до нас би приїхали б якісь люди, чи змогли б ми так відноситись. Тому що це дуже відчувається, і в мене навіть так мурахи по шкірі, дуже відчувається, що всі хочуть допомогти, і це нічого взамін до себе не просять. Церква нам теж допомагала, вони прийшли до нас, подивилися, хто ми, в першу чергу, да, де ми мешкаємо, теж розпросили нас про наші історії, дали нам одяг.
з бірками, пам'ятаєш? був? Так, теж такий сучасний стиль, так що діти... Тобто діти задоволені? Так, діти задоволені. Для того, щоб віддячити іспанцям за їх гостинність, за їх роботу, почніть з себе, почніть з малого, вивчіть декілька слів, знайомтеся з людьми, спілкуйтеся, бо іспанці, вони люди досить контактні, вони люблять, коли з ними розмовляють, коли їм відповідають, коли їм дякують. І вони дуже переживають за ситуацію в Україні. Я вчора була з мамою на ринку, і в мене досить багато знайомих, і кожен там з продавців мене спитав, як Україна, як твої рідні, як твоя родина. А я, моя мама. Ой, твоя мама, а тато з бабусею як? Все добре, а в них там тихо. І якщо ви будете відповідати на ось ці питання, дякувати, вони вже будуть чути віддачу. Испанский, да, учу. Я сразу, мы сюда приехали, я понаходила какие-то вот эти вот ресурсы, где закидывали информацию о бесплатных курсах для украинцев. Раскидала туда какие-то свои заявки. Мне позвонили буквально на следующий день, сообщили, куда приходить, по каким дням. Время удобное для меня предложили. И все, я сейчас хожу по понедельникам и четвергам. Преподаватель испанка, очень обаятельная женщина, спасибо ей большое. Но девочка, кстати, которая курирует группу, она тоже из Харькова, она вот это приехала, ее позвали, чтобы она помогла нас собрать. Ви народите дитинку. До речі, ви знаєте, хто буде? Так, дівчинка. Ви плануєте далі тут залишатися, чи ви хочете додому? Всі хочуть додому. Всі хочуть додому, але все буде залежати від того, що буде вдома. Є люди, які дуже добре інтегруються у суспільство швидко, але у мене залишилося вдома не тільки чоловік, у мене є батьки, у мене є 2 бабусі, і це буде перша онука для них. І я не дуже хочу зараз так надалеко від'їжджати, тому дуже хочеться додому. Вона все время говорить, що мама, вони не говорять. Кажу, вони говорять, але іспанською мовою тобі не зрозумілою. Але вони не говорять, тому їй трошки складно з цим. Я хочу вернуться в Україну. Я не знаю, чим прийдеться закінчити, хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, бо птиця цікаво шепче і розпитує вона.